Зарваниця – одна з головних святинь для українців. Сотні тисяч людей щороку приходять до Марійського духовного центру помолитись, чимало пішим ходом з інших областей. Зі слів архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Кирила Василя Семенюка, ця проща мала особливе значення для вірян. Адже саме тут, 25 років тому, 14 липня, оголосили про вихід Української греко-католицької церкви із підпілля, заклали хрест та ознаменували початок нової сторінки власної історії. Після походу зі свічками та болебню до Матері Божої на співочому полі Зарваниці до ранку тривав концерт етнодуховної музики. Гурти та виконавці з усіх куточків України співали багато та щиро. Цього року у Зарваниці найбільше говорили про християнство третього тисячоліття, про необхідність переосмислення віри, про те, ким для нас є Бог. Наша молодь, яка прийшла сюди молодіжною прощою, ставила перед собою під час нічних чувань одне питання. Ким є той Бог, у якого повірив рівноапостольний князь Володимир і велика княгиня Ольга? Ким є той Бог, у якого віруємо ми сьогодні? Найбільше людей Зарваницю відвідали 13 липня. Однак і наступного дня, хоч дощило від ранку, на архієрейську божественну літургію, яку очолив глава УГКЦ Святослав, зібралось близько 10 тисяч людей. Більшість з парасолями, дехто у дощовиках. Злива не стала на заваді молитви. Ми часто себе сьогодні запитуємо, як нам любити свою батьківщину, свою землю, свою культуру. Що означає бути сьогодні справжнім українським патріотом? І на це питання, знову ж таки, Христос нам сьогодні дає відповідь. Бути патріотом означає вміти любити. Потребу в духовному очищенні сьогодні відчувають багато українців, тому на прощі паломниками були й відомі особистості, посадовці, політики. Я в Зарваниці третій раз, але за останні 2,5 роки, поки я не був на людях, це моя перша служба Божа. Дуже приємно бути разом з громадою саме тут, в Зарваниці. Тут є відчутне піднесення і Боже, і людське. Під час прощі відправили панахиду за жертвами українсько-польського протистояння на Волині 1943 року та освятили пам'ятник Івану Павлу ІІ поблизу купелі Святої Анни.